Щодоби в хірургічному відділенні обласної лікарні проводиться в середньому 3-4 лапароскопічні операції. Щоправда, бувають дні, коли доводиться оперувати вдвічі більше пацієнтів. Одних лише операцій по видаленню камінців у жовчному міхурі проводиться не менше 400 за рік. На Хмельниччині дуже поширена кам'яна хвороба. У мене в жовчному пузирі обнаружили на УЗІ камінці і предложили зробити операцію. Я сама села Святець Теофіпольського району. Ми не хотіли там речі оперувати, але справа в тому, що там проколу немає. Мені врач посоветував звернутися сюди. Ну і я поступила сюди, вівторок мені сходили, вівторок зробили операцію. Михаїл Серафимович, то доктор від Бога. І взагалі дуже медперсонал. Я лежала в лікарні, такого не бачила. Через кожну годину врачі підходять, питають, все. Медикаменти всі є, все необхідне. Я вже сьогодні навіть просилась додому, що 3 дні. Сьогодні третій день тільки, да. Як ви відпочиваєте? Да. Сьогодні третій день, все хорошо. Медики успішно застосовують лапароскопічне обладнання для діагностичних процедур, зокрема обстеження пошкодженого кишківника, шлунка, селезінки. Також ця методика вкрай ефективна під час гострих запалень підшлункової залози, коли пацієнтові потрібно ставити дренажі та вводити лікарські препарати. Ну, після операції привезли мене сюди, я ще наркозу, а зараз хорошо. Спасибо, вручаві. Ставить мене зробити операцію, я не могла дальше, я боялася дуже. Ну, спасибо, що сказали мені, досі розказали, і дочка мене помовила. Ну, слава Богу, все добре. Ви боялися операції, бо то страшно? Так, я боялася, бо в мене все було. Я тиждень не входила в обстеження, бо в мене все боліло. І вони мене всі аналізи, я прийшла і все, і сказали операцію.